Вільна з такою символічною назвою відкриє свої двері безпечний простір для жінок та дівчат в Ужгороді. Маю честь відкрити чергову спеціалізовану таку службу щодо протидії гендерно зумовленого насильства в нашому місті. Потреба у дружньому для дівчат і жінок середовищі неабияка, адже через війну вразливих категорій побільшало. Це зараз дуже актуально і дуже цікаво, тому що треба якби місце, де збиратися, і це допоможе адаптуватися і бути більш згуртованими. І це дуже актуально зараз. Це потрібно для душі. Тут фахово подбають про емоційне та психічне здоров'я прекрасної половини людства. Питання щодо насильства по відношенню жінок і дівчат, воно не повинно замочуватися. І одна із цих спеціалізованих служб саме отакий є безпечний простір. Плюс до того повномасштабна війна в Україні. Дуже багато наших жінок, дівчат потерпають від цього. Так, це і дружини військових, це і внутрішні переміщені особи, і також із-за війни у нас саме домашнє гендерно зумовлене насильство, воно активізувалося, і ми маємо попередити це, і ми маємо вже мати готові простори, де жінки і дівчата можуть звернутися і отримати необхідну допомогу. На таку ініціативу відгукнулися психологи, соціальні працівники, тренери та інші фахівці своєї справи Ужгородського національного університету. Жінка має контролювати своє життя, володарювати над своїм життям. Вона має бути впевнена в тому, що в неї не буде страху, болю, переживання, і перевести її з цих щабелів до вищого щаблю саморозвитку, самоактуалізації, а також розуміння того, що кожна жінка має право розкрити свій власний внутрішній потенціал. Фахова команда має на меті акумулювати позитивну енергію жінок та дівчат для збереження їх ресурсу, а також консультування щодо можливостей отримання кваліфікованої допомоги у випадках гендерно зумовленого насильства. Це буде середовище, де жінки зможуть отримувати психологічну підтримку, психологічний комфорт, так, що вони зможуть, буде як своєрідне джерело сили, так, вони будуть отримувати в даному нашому просторі. Ми будемо організовувати різні креативні акції, долучати людей, які саме є фахівцями у креативній сфері. Ми будемо займатися творчістю, будемо займатися спортом, так, ми будемо проводити різні тренінги по лідерству, ми будемо проводити різні заняття по фінансовій грамотності, можна і по комп'ютерній грамотності, тобто залежно від запиту, який буде поступати від жінок, так, ми будемо задовольняти їх потреби. Ініціатори створення такого простору в Ужгороді – громадська організація «Неємія». Реалізують проєкт під патронатом фонду ООН у галузі народонаселення. Безпечний простір – це місце для жінка і дівчина буде себе почувати зручно, комфортно, в затишку, де інші жінки і дівчата прийдуть на допомогу, коли вона потрібна, де буде для них можливість навчатися, розвиватися, наснажуватися, де будуть психологині, соціальні працівниці, жінки, які є лідерки в нашому місті Ужгороді, можуть допомогти і відкрити потенціал дівчині цій жінці. Тому ми і тут є в цьому місті для всіх жінок і дівчат відкриті. Простір функціонує на вулиці Верховинській, 36, відкритий щодня з 8 до 11 години. Про анонси всіх заходів можна дізнатися на сторінці проєкту «Вільна» у Фейсбук.